Друзі, вітаємо вас у Запорізькому напрямку. Сьогодні у нас ювілейна 20-та автівка, яка відправляється до допомоги нашим героям. Наш проект «Кадетачки» набирає своїх опертів все більше і більше. Сьогодні ми передаємо цей кейс «Авак» евакуаційну автівку для порятунку життів наших бійців на Запорізькому напрямку. Ми вдячні всім за підтримку та вашу допомогу. Долучайтеся надалі, давайте допомагати нашим захисникам боронити нашу з вами незалежність та землю. Дякуємо вам, тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!